Мистецтво, яке об'єднує цілу націю. В облмуздрамтеатрі експонується виставка художніх робіт митців Заходу, Сходу, Півночі та Півдня країни в рамках мистецького проєкту «В нас єдина доля, ім'я і Україна». Ідея створення єдиного простору для майстрів пера належить прикарпатському художнику Петру Грицюку. Вперше проєкт презентований торік. З того часу збірна виставка картин мандрувала містами України та за її межами. Наразі проект налічує понад півсотні учасників. Нещодавно доля України на полотнах експонувалася в Греції. Представники заморської країни неоднозначно сприйняли творчість українців. В цьому році святкує Греція і Росія, рік Росії в Греції і рік Греції в Росії. І тому були перешкоди у відкритті цих заходів. Спочатку в одному із кафе арт. Кафе-галерея, мала відбутись виставка, але перед тим там був фестиваль, який присвячений Майдану, то він не відбувся в зв'язку з нападом тітушок, проплачених якби антифашистів. І ми повинні були перенести свою виставку, а також відкласти її на деякий час. Свідком тих подій стала івано-франківчанка Оксана Іванців, який в даний час проживає в Греції. Каже, українська діаспора веде активну просвітницьку роботу для місцевого населення. Такі мистецькі проекти сприяють популяризації українського питання за кордоном. Однак російська пропаганда має неабиякий вплив на країни Середземного моря. По-різному ставляться, тому що є звичайно, що нас підтримують, ну, більшість, я би сказала, але безумовно є, що як пропаганда, що не... ті, які підтримують Росію. Проект «В нас єдина доля, ім'я і Україна» став також мистецькою платформою для молодих учасників, які лише розпочали свій творчий шлях. Тут немає обмежень щодо стилю написання картин чи жанру художніх робіт. Відтак на виставці представлені живописні пейзажі, натюрморти та портрети. Деякі роботи виконані за допомогою шкіри та кревецьких ниток. Виставка така, знаєте, різнопланова, поєднання, так скажемо, таких людей дуже відомих і менш відомих, але навіть ті, що ми вважаємо їх менш відомими, вони виставили такі талановиті полотна і показали такий гарний художній смак. Я щиро отримав задоволення, ви знаєте, і навіть от для себе десь зробив маленьке відкриття, я маю на увазі Зіновій Франко. Ініціатор мистецького проєкту Петро Грицюк не збирається зупинятися на досягнутому, поки художник вирішив взяти творчу паузу. Віра Лучина, Андрій Шустакевич, новини на Вежі.